Поаплодуйте, в кого в класі був лох. Був в когось в класі лох? Прикольно, прикольно. Ми свого дуже легко вичислили, випадково. Я на уроці біології читаю в книжці, але того не було написано. Я кажу, середньостатистичний пісюн пацана 11 сантиметрів. І тіп такий, ого, круто! І весь клас з нього почне ржати. А я ні. Бо це виховання. Батьки навчили не сміятись над тим, в кого більший. І цей тіп, да, він постійно ляпає, не подумає. Ми що стоїмо з пацанами, якийсь тіп каже. Коротше, недавно статтю прочитав, що якщо гетеросексуальний чоловік хоча б один раз займеться анальним сексом з іншим чоловіком, то він більше після того не захоче жінки. І цей тіп, неправда? Та я йому вірю, що він. Він не схожий на обманщика. Да. Ну і він теж виріс, я виріс, і він виріс. Недавно пише мені, Саня, треба твоя порада. Мені дівка скинула фотки голої себе. Що робити? Я думаю, чувак, тобі дівчина скинула фотки голої себе, і ти питаєш мене, що робити? Моя порада – шукай мужика. Бо з дівчатами в тебе явно не получиться. Що робити? Всі знають, що робити. Треба лайкнути. А вже потім дрочити. І відписати через 20 хвилин, щоб вона не поняла, що ти скарастріл. Да, це важливо. Він каже, а може я скину дікпік у відповідь? Я кажу, ні-ні-ні, ти не маєш її спугнути. Дікпік можна кидати тільки в двох випадках. Лікарю і якщо ти турок. Всі то знають. Не можна. І потім вони пішли на побачення, в них був секс, і він каже, блін, вона каже, що в неї такий перший раз. Я такий думаю, ти перший, хто в це повірив? Просто якщо ви йдете на перше побачення, після першої ж переписки, і займаєтесь сексом, і дівчина каже, це у мене перший раз, це то саме, знаєте, коли мужик виходить з параші, ти руки помив? Ні, але то перший раз. Я завжди мию, завжди, один, ото перший раз, так? Да?